Гучне міжнародне визнання черкащанинам. Наш спортсмен потрапив у трійку найсильніших на іграх нескорених у Сіднеї. Про це інформують у Черкаській обласній державній адміністрації. На п'єдестал першості зійшов наш Денис Фіщук. Він здобув бронзу цьогорічних ігор нескорених. Зірковий результат черкащанин продемонстрував у перший день змагань. Атлет посів третє місце на велотрасі, пропустивши вперед лише представників Великої Британії та Австралії. Ця нагорода стала дебютною для України з цього виду спорту за останні 2 роки. Загалом честь нашої держави на цьогорічних змаганнях обстоюють 15 атлетів. Найвправнішого визначають у понад 10 видах спорту.